припис у міському голові від Нацагентства з питань запобігання корупції. За результатами проведеної перевірки НАЗК з'ясувало, Олександр Лисенко за півроку після рішення суду, де визнали винним директора КП «Шляхрембуд» Олександра Вегеру, у корупційному діянні не застосував до підлеглого жодних дисциплінарних стягнень. Відповідно до частини 2 статті 65 Закону України про запобігання корупції, міський голова повинен був вжити заходів щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності Олександра Вегери протягом місяця з дня реєстрації постанов суду. Згідно з приписом, НАЗК вимагає провести службове розслідування з метою виявлення причин та умов, що сприяли вчиненню директором КП «Шляхрембуд» корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення. До 5 жовтня нам треба прийняти відповідне рішення. Я думаю, що відповідне наше рішення ви вже почуєте в понеділок на апаратній нараді міського голови, тому що розслідування вже наше завершене і відповідне реагування обов'язково повинно бути. Я не маю права його не зробити. Я думаю, воно обов'язково буде. Дисциплінарне стягнення обов'язково буде. А в якому розмірі це може бути? Ну, ви знаєте, я думаю, що в понеділок ви це почуєте, тому що зараз, на жаль, директор знаходиться на лікарняному, а мені треба обов'язково отримати від нього відповідні пояснення. Якщо міський голова Олександр Лисенко не виконає приписів НАЗК, його самого оштрафують. Сума стягнення від 170 до 4250 гривень. Нагадую, Олександра Вегеру суд визнав винним у корупційному порушенні за підписання наказів про преміювання та відпустки своїй дочці та зятю. Останні працюють начальниками відділів у КП «Шляхрембуд» Сумської міськради.